Добрий раночок, трохи нафарбуємось. У нас нарешті прийшов той день, коли я буду збиратись на лижний курорт. І я почала про це думати, збиратись морально ще десь в вересні. Коротше, ми забронювали квитки десь в вересні чи жовтні на лютий. Це мій просто улюблений вид відпочинку ever. Я навіть шукала, де можна влітку кататись на лижах. Поки що не знайшла класних ідей, так вже краще. Їдемо ми в Вірменію. Ми там були вже в Єревані, але цього разу тільки на лижі на 4 дні. І I'm so excited, я така щаслива. Найщасливіша людина. Тут години 3 летіти літаком, прямий рейс. І це, в принципі, я думаю, що найближче, що можна знайти. Ще є Казахстан. Дехто туди їде, хто вже побував усюди. В Грузію було б прикольніше, так, але перше там дуже довго їхати. І у нас навіть з Абу-Дабі немає рейсів на Тбілісі, чи я не знаю, у нас тільки на Кутаїсі летали. Ну, а в Буковель, якщо їхати, то це буде 6 годин до Кракова, потім кордон, а потім їхати, чи там простіше через Румунію, думаю, Чернівці, але це час. У нас тільки 4 дні, тобто вихідні, понеділок, вівторок і в середу вже назад, у дітей канікули. Парфюмчик, це те, що мені подарував чоловік. Так, ням-ням. Мій головний тревел лайфхак – це мати списки. І це було написано в моєму старому блокноті. Я просто вирвала, тому що я так дуже акуратненько написала. Вона у мене зберігається в цьому місці, де у мене лежать в нижньому ящику, який я не використовую щоденно. Тобто верхній там те, що щоденно використовуєш, там білизна, середній там якісь такі купальники, шарфіки, якісь екстра спортивні речі, які не кожен день. І в нижньому у мене лежать всякі такі тревел-органайзери, тревел-куби. І також ось ці бумажки, які мені просто дають, ну, такі більше візабіліті, що треба зібрати. Ось тут є архіви, коли ми їздили в Польщу і в Іспанію, коли ми ще в Україну в 22-му році ми не їхали. Це, наприклад, там такий short city trip, ми їздили в Єреван, але я просто залишаю, наприклад, якщо буде така поїздка схожа. Це, що нам буде потрібно для ski holiday. Збираємось, я вже все підготувала. Навіть тревел-адаптер я поклала. Почнемо з верхнього одягу або в того, з чому я буду їхати. Зараз ця кімната просто перетвориться на якийсь жах. Курточка зимова, дякую моїй мамі. Вона купила для себе, їй ніби не підійшло. Вона взагалі для хлопців 13-14 років, але мені прямо ідеально підходить. Тому це буде моя курточка, щоб їхати. В принципі, в такому можна також кататись, але у мене є ще костюм. Взуття буду брати тільки 2 пари. Ось ці Шанелі. Вони дуже такі теплі, з неопренові, тут немає сітки, а тут шкіра, і вони такі приподняті, тобто для зими вони прям прекрасно підходять, і взагалі будь-які кросівки, які шкіряні або плотні, головне, щоб були підошва, вони ідеально підходять для будь-якого зимового відпочинку, тому що все одно ми там в містах не дуже багато часу проводимо на вулиці, якщо там не багато снігу, вони підходять без проблем, тому що навіть якщо дуже холодно, ви можете там додати шкарпетки, але я люблю, коли там трошки таки ноги залишаються. Саме на резорті, тобто це для транзиту. Саме на резорті, так, у мене буде зимове взуття, так, фактично я б могла бути тільки в цьому взутті, можливо, я так і зроблю, можливо, я заб'ю і скажу: Настя, будь трушним мінімалістом і бери тільки 1 пару взуття. Розмір 37 я купила у одної дівчини, коротше, була якась
якась харківська дівчина, яка продавала свій гардероб. Їй було не потрібно, вони були в новому стані. Ізабел Марант, я просто знала, що така модель, вона дуже-дуже класична, і вона майже ніколи не вийде із моди, або можете сказати, о, це не трендове, але мені це підходить, мені дуже вони подобаються, і вони зі мною вже багато років, я їх не ношу багато, тому що не часто їжджу на такі відпустки. І тут були також такі червоні шнурки, які я ні разу не носила, тому що я не люблю червоний колір. Так, і це тоді піде або в валізу, або так, звісно, взуття воно займає дуже багато місця, тому треба все-таки подумати, можливо, треба в них поїхати. Зазвичай, те, що дуже об'ємне, в цьому треба їхати. А в чому я поїду? Я тепер думаю, можливо, я поїду в сірому, тому що я думала, вони мені набридли, але я їх багато років не бачила, і вони зараз, в принципі, мені подобаються, вони мені не набридли. Можливо, я поїду в них. Другий варіант, але всі ці речі, я думаю, що я буду брати. У нас 4 дні. Так, це не дуже мінімалський. У мене є такий нейтральний костюм. Він був у мене в рілзах. Це чоловічий теж відділ H&M. Він не дуже новий, не дуже старий. Його ще можна поносити. І під нього можна одягати будь-які такі layering pieces. І виглядає він прикольно з чорним. Тому я думаю, що це буде цей костюм. Ще дві пари штанів. Тобто мені треба десь 4 пари штанів для цього капсульного гардеробу на зиму. Одні будуть ось такі широкі, тому що все одно, знаєте, коли ви на ski holiday, у вас там днів небагато, але у вас багато різних функцій. Наприклад, ви зранку покатались, у вас лижні штани, або ви зранку приїхали, у вас такі транзитні штани м'які або шкіряні, а потім ви там хочете піти на довгу прогулку, і є шанс, що у вас перші брюки вони стали там брудними, чи вони промокли, тому саме на ski holiday, щоб не переплачувати і потім не йти щось шукати, або мати багато різних варіантів досугу, то краще, мені здається, взяти щось таке екстра спеєр. Нарядні речі точно не треба брати практичні речі. Ці такі широкі штани із Зари. Ось ці штани мої прямо улюбленці. Вони в мене були раніше там для такого робочих моментів, луків, а зараз вони вже трошки форму втратили. Для зими все одно вони підходять ідеально. Це чорні шкіряні легінси, які прилягають класно. І тут, в принципі, трошки є плотності, але тут немає такого флісового шару, тому їх треба носити із такими термальними штуками. І що мені класні, що вони реально тримають тепло, тому що вони облігають. Це таке те, що плотно прилягає, в холоді воно краще реально діє. Я в них також ходила на гору. Єдиний мінус, що тут немає таких функціональних карманчиків, але виглядають зате класно. В принципі, якщо в мене був би тільки один день скінгу, або там 2 максимум, ось такі легінси і будь-яка куртка, яка у вас вже є, можна не брати. Раніше якось ми просто в своїх же куртках їздили на лижний відпочинок, не купували нічого зайвого і все було класно. Термальні шари, так. Саме для склонів. Рюкзак, тому що в мене діти, мені треба буде брати якісь додаткові там пляшечки води, окулярчики, шапочки, будь-які такі запасні речі. Це дуже зручно, тому що по-іншому ніяк. І у нас з чоловіком один такий рюкзак, це взагалі мій. Була в Дніпрі, в Pull&Bear, коли він був відкритий 1100 років тому. І якщо чоловік кудись їде сам з дітьми або ходить, він також може його використовувати. Тобто дуже була така вигідна покупка. Мій костюм лижний – це North Face. Ви бачили, я вам ставлю скрін з рілів. Я вибрала такий, тому що це мій ідеальний колір. Я не хотіла щось таке або червоне, або оранжеве. Зараз я кажу, я думаю, що трошки полюбила помаранчевий такий колір, і це було б прикольно. Але мені здається, такого не було. Чорне я не хочу, тому що чорний я і так багато. Закінчилась
картка, але мені більше подобається не чорний. Він трошки маркуватий, я вам скажу, коли ми були в Польщі на цьому відомому курорті, який називається, божечки, не Куршевель, ні, не Куршевель. 2 години від Кракова. Закопане. Так. Там в Закопанах, можливо, там не так чисто, як в Альпах. Я думала, що якщо я буду в Альпах, мені здається, там в білому люди без проблем якось скіють і все добре. У мене були випадки, що мене було трошки такі плями, і мені треба було трошки їх замити, але вона, в принципі, дуже швидко висихає. Лижні речі, в них є спеціальний такий прошарок, як інсуляція і шел. Шел захищає вас від холодного повітря і від вологи, а інсуляція дає таку теплоту. І хоча вони дуже тонкі, і вони реально не займають багато місця, але вони дуже класно і дуже класно гріють, і в них всі шви оброблені. Тобто проблема не спеціального лижнього одягу, він може бути також підходить, наприклад, це матеріал дуже класно підходить, наприклад, шкіра. Але шви тут не оброблені так. Тут маленькі дирочки є між швами, тому там буде потрапляти волога, повітря. І якщо весь день, то може бути некомфортно, якщо буде дуже волого. І я в шоці, що це не займає багато місця. Я також думала, окей, просто їдь ось ці куртки і будь з одною курткою. Але якщо є можливість взяти більше, то можливо взяти трохи більше. Це буде в моєму рюкзаку, якщо це не влізе в валізу. Це дуже класний також спосіб, коли я подорожую. У вас є і маленька валіза, і рюкзак, тому що все, що трошки не влазить, все, що таке м'яке і легке, але об'ємне, може піти легко в ваш рюкзачок. Базові слої. Так, це ось верхні шари. Що ще нам дуже потрібно на лижному курорті? Це захист для рук, перчатки, все, що верхнє, все, що для скіїнгу. І все, і потрібні окуляри, звісно, окуляри лижні, ці Монклер, але я думала купити якісь такі, дизайнерські, Селін, Діор. Ні, Діор мені дуже подобається, Селін дуже класні, але дорогі. Оці коштували, мені здається, десь 150 чи до 200 євро, і вони дуже класні, дуже красивий колір, дуже класна якість, Монклер. Мені здається, що вони були чоловічі, чоловічі речі реально дешевші, ніж жіночі, тому що жінки готові переплачувати, чоловіки раціональні, і вони не готові переплачувати. Я також раціональна, я не хочу переплачувати за такі речі. Вони все одно потім вийдуть із моди. Шапки, інколи вони потрібні на курортах. Треба лейбл відібрати, не люблю лейбл. Це я купувала на Revolve, бренд називається Goldberg, це такий спеціалізований лижний бренд, вона була на сейлі. І ось тут в такому вигляді червоний колір я можу вдягти, і він красиво тут поєднується з іншими кольорами. Синій, темно-синій, червоний, помаранчевий. Але коли ми були в Закопане, ми були тільки в хелметс, в шлемах і не носили зовсім шапки. Вона потрібна тільки там для якихось прогулянок. Але я більше люблю, можливо, ось цю шапку. У мене була класна ще така кашемірова шапка, така темно-синя. Вона мені ідеально підходила, така м'яка. Але я її десь загубила, і я не знаю, я поки що не хочу інвестувати в кашемірову шапку, хоча це було б дуже таке розкішне люкс. Оцю я люблю, Патагонія, і вона така яскрава. Тобто я також думала, що у мене буде світлий костюм і багато різних аксесуарів, щоб гратися з цим. Ще один головний убір. Ви можете сказати, ти не мінімаліст, Настя, ти якийсь фешн-блогер. Ми були вдома в Дніпрі і розбирали мамин завали гардеробу. І я знайшла дуже вінтажну якусь адідасну таку пов'язочку. Треба її класно отак правильно надіти, і це дуже прикольно. І вона так гріє вуха, а потім мій син може носити. Я навіть не знаю, це було мами чи тата. Вони обидва такі були модні і є модні, і це буде дуже красиво. Також найпотрібніша річ на лижному і зимовому відпочинку і взагалі в подорожах – це фліс. Фліс – це середній такий прошарок,
також типу як інсуляція. І я його ношу постійно тепер, не тільки в спортивній подорожі, тому що він займає мало місця, він легко доглядається і він реально дуже гріє. Наприклад, так, я могла би взяти, наприклад, якусь подорож, такий светрик кашеміровий, але дує вітер і вам холодніше, ніж в цьому. Тобто такий layering piece, it's perfect. Ну, я реально не дуже парюсь інколи, коли я в подорожах. Мені головне, щоб було мені комфортно і функціонально, а не красиво. Красиво я можу в інстаграмі там чи десь, але я вам розказую, як є і що реально функціонально. І спеціалізований фліс, він має всякі такі штучки, щоб тримати ваші перчатки, карманчики. І повний full zip набагато зручніше одягати. У мене раніше був full, такий half-zip, і йому треба було через голову одягати, це було не дуже кльово. І таке саме я купила чоловіку North Face, я вам залишу посилання, хто хоче замовити. В Англії зараз вони були дуже недорого, як мені здається, скільки там 40 фунтів, ну, коротше, 40-50 фунтів за такий фліс. Звісно, це синтетика, і ми взяли такий темно-помаранчевий, він теж такий брюнет. І це буде дуже класно, дуже гарно. Для дітей я брала фліси на Амазоні, вони такі яскраві, вони, звісно, ростуть постійно, тому я навіть 3 купила, типу, для молодшого, для старшого і 1 розмір посередині, тому що я знаю, що коли молодший виросте з першого розміру, він відразу не зможе носити фліс вже дорослого, йому треба бути наступний розмір. На Амазоні бренд називається Mountain Warehouse, вони дуже є класні. Так само в Mountain Warehouse є багато всього недорогого для лижного відпочинку. Ось для чоловіка брала за 20. Мені здається, був сел, вони були десь 15 фунтів, такі рукавички, ну, щоб 3 рази за життя поїхати на лижний відпочинок, буде без проблем. Наступна категорія велика, дуже важлива, так, про шкарпетки потім, це термобілизна. Термобілизна має бути синтетична, тут у мене дитяча. Дитячу я замовляю на Next, тому що, ну, це не Investable, вона така синтетична, вона така дуже приємненька. Це для Джорджика. Вони так і продають її 2-packs, тому що вам потрібно. Блін, я ще купила їм по 3-й парі з вовни. Це була з H&M. Мені просто сподобалося, що така класна якість, і вона була недорого. Це на 7-8 років. Коротше, я навіть не знаю, можливо, нам не треба, тому що минулого разу ми було 7 днів на Ski Holiday, зараз тільки 4 дні. Я думаю, що нам по 2 сети термобілизни буде з головою. Чому 2? Наприклад, якщо у вас 1-2 дня скіїнгу, там 1 комплект без проблем. Якщо у вас 4 дні скіїнгу, ну, немає таких послуг в готелі, які, тобто ви ж зранку рано йдете на скіїнг, тобто навіть якщо ви віддасте це у прання, інколи вам це не повернуть там тільки на наступний день, тобто у вас не буде термобілизни. Тобто мені здається, що 2 комплекти це оптимально, чи прати якось їх самим ввечері і вішати на такий рол. Якщо ви в готелі, ну, типу в апартаментах, або ви у друзів, ну, залишаєтесь, у них є пральна і сушильна машина, звісно, це вирішує це питання. Ось з Next, коротше, в них продається такі сети для кожного віку. Тобто у них один сет такий темно. Так, це ось так він іде. 2 пари штанів, одного в другого. Вони йшли на комплектами, я зрозуміла. Вони йшли, типа, 2 trousers і 2 tops. Тобто один комплект у нас ось такий, це для малого комплект, штани такі і другі сірі. Так, 2 кофти, і ось так вони йшли, 2 кофти однакові, типу по розміру, але різного кольору. Так, це одна дитина. Ось вони темно-сині. Тобто штани були різного кольору, але це не є проблема. Краще, коли практичного кольору штани, тобто по 2 пари термобілизни. Я купувала минулого року трошки на виріс, тому на 2 роки
Я думаю, цього вистачить. Так само з взуттям, тому я не купую їм, звісно, дороге взуття. Це також йому було 6, зараз йому 7, але він розміром майже як 8 років, тому це підійде і все. Потім треба буде це комусь передавати і замовляти наступний розмір старшому, тому це швидко. Для чоловіка також брала термобілизну. У нього була така термобілизна, він раніше ходив в походи, і в нього є така з вовни термобілизна. Вона наче нормальна, тому він візьме один комплект тієї, а інший комплект я взяла синтетика. Матеріал термобілизни має бути з синтетики саме, тому що бавовна, вона накопичує цю вологу і вона стає важка і охолоджується, тому що на вулиці прохолодно і вам буде холодно. А такі синтетичні тканини, вони відводять вологу і вам не буде холодно, і тому це, краще. Всі пишуть і всі навчають, що треба, щоб була синтетична тканина, або це може бути так. Це може бути вовна, але вовна дорожче, і за нею, мені здається, не так легко доглядати, і на дотик вона не всім приємна. Синтетика, вона м'якіша. У мене яка термобілизна, я вам зараз покажу. Так, у мене це старий такий комплект Uniqlo. Я люблю Uniqlo, дуже good value for money, дуже недорого. Це теж було дуже давно, я ще була навіть вагітна в цьому бодіку. І потім минулого року в Польщі я якось набрала вагу, мене навіть було некомфортно в цьому, і я вирішила, що я не хочу більше бодік, але зараз після абдоміну я знову поміряла, така, ні, це прям ідеально, і мені бодіки прям дуже заходять, тому що все якось вкупі і дуже тепло. Топ і штаніки. Від нього такого ж самого кольору, мій улюблений колір. Кстати, воно класно підходить під ці сірі штани, я саме так і ходила. Коли я була вагітна, у мене був такий костюм, лижний такий, не дуже спеціальний, такий, не дуже дорогий був костюм. І що я зробила, щоб мій живот туди вліз, я його розрізала по боках і зробила такі маленькі вставки по боках для живота. Ну і все. Я так от і каталась. І було класно, тому що якщо було просто штани, треба було такі, штани, щоб вони сиділи, і якогось більшого розміру топ. Хоча я тепер думаю, як ми тоді були во Франції, і взагалі во всіх нормальних розвинених країнах зараз взагалі немає ніякої проблеми з тим, щоб взяти в оренду. Тобто я могла б просто тупо взяти в оренду костюм. Але ж в мене в голові є ще такий fashion person, і я хочу, щоб воно було як хочу. Але реально те, що я бачила, на прокат дуже такий нормальний, красивий одяг дають, і вам не треба все це ввести, тому це дуже прикольно. І у нас для чоловіка, у нас немає лижного костюму, у нього буде саме така історія цього разу, і минулого разу для дітей я так робила, я саме шукала компанію, яка дасть лижний одяг в прокат. Цього року, я думаю, що в Вірменії немає такого сервісу, мені здається, тому що мало достатньо компаній робить дитячий одяг лижний в прокат, тому я на eBay купила їм лижні штани, а зверху у них просто такого плану куртки, вони будуть в них кататись. Я думаю, що їм буде норм. Коли я була дитина, ми також так робили, і це було взагалі дуже норм. А друга пара термобілизни у мене, це також це нова, з Uniqlo, теж така Heat-Tech. Вона тоненька, це крюнек, але тому що тут у нас є високий комірець, буде нормально. І легінси, я покажу вам одне з моїх улюблених, це дуже круті такі легінси, це Патагонія, вони прям дуже такі теплі, і у них така спеціальна структура, вони прямо ідеально, і вони чорні, і вони дуже красиві, і мені подобаються такі кольорові полосочки, вони такі в стилі 90s, і навіть, бачите, люди думають про функцію, і, наприклад, ви якийсь поход ходили, і їх попрали, і ви можете ось так от їх повісити десь,
і сушити. Взагалі дуже прекрасна така річ. Це саме для лижного відпочинку, для апрески, коли ви вже пішли з гори. А я вважаю, що важливо мати ось такі різні маєчки, тому що саме в них тепло, тобто коли ви вже не на лижах, ви просто вже гуляєте там десь, і вам треба, щоб було тепло, функціонально, тобто у вас там білизна, або можна навіть без білизни така маєчка. Потім, щоб було тепло, зверху а-ля термотоп, або якийсь такий гольфік, або може відразу кашемір. Я люблю кашемір. До речі, зараз треба принести мої светрики, щоб показати вам апрески, те, що я кладу. Апрески, так, це будуть різні маєчки, ось такі. Можливо, щось з моїх стандартних маєчок, тому що воно, в принципі, прикольно буде виглядати під светром, типу для стилю. Кашемір буде, це я вважаю його, що він такий весняний кашемір, тому що колір такий весняний. Але, можливо, я заганяюсь і я візьму його, і в мене все буде таке, типу, сіре, блакитне. Взагалі, мій, типу, зимовий стандартний кашемір – це ось цей. Можливо, мені просто треба 2. У мене 3 кашеміри. Ці класно будуть пасувати під шкіряні всі легінси чорні, тому що чорне з чорним, ну це прикольно. Але я реально зараз вважаю, через мій досвід, чорні кашемірові речі, вони з часом дуже швидко втрачають свій вигляд, і на них, по ним дуже видно, що вони не нові, за ними треба дуже ретельно виглядати. Більш нейтрального кольору кашеміри, які мають трошки таку меланжеву структуру, ось такі, наприклад. Вони також, ти бачиш, що це річ не абсолютно нова, але вона має, набагато кращий вигляд. Ось це мій 3-й кашемір, можливо, він зі мною поїде, можливо, ні. Можливо, він зайвий, тому що якщо я візьму сірі такі штани, він під сірий не підходить. Тобто мені зараз треба буде вирішити, чи у мене буде біжева така кольорова гама, чи така сіра і блакитна. Я думаю, що я склоняюсь до сіро-блакитної наразі, але зараз треба буде думати. Цей кашемір був з Asos, був там десь 150 фунтів, у них класна ціна, і це був розмір medium чи large. Я навіть не скажу UK10, UK10 це типу як medium, і він такий оверсайзний, дуже класно, у мене був на всі випадки життя, під час вагітності так само, дуже теплий, дуже класний. Дивіться, коротше, на Asos, their own brand, Asos White Label. Цей був з H&M. Я просто хотіла blue jumper, цей чоловічий джемпер, але розмір extra small. І він мій улюблений, і ми з ним разом, я думаю, ми разом будемо з ним ще довго. А прески, тобто на bottom, на нижній частині у вас якісь штаніки, це може бути а-ля там шкіряні штани, або типу як треніки, щоб в них було трошки повітря, щоб можна було надягти під низ шар. Я не кажу колготок, у нас в радянські часи це було колготки. Я кажу термальні легінси, тому що, знаєте, яка проблема з колготками? В них же це натяження на стопі дуже високе. Тому вони не створені для того, щоб їх носили під одягом. Якщо це там якісь каблуки, і вам треба, щоб саме ось ця частина була в колготках, то це, звісно, прекрасно. Вони, через мій досвід взагалі не гріють так, як гріють термолегінси. Тому окремо шкарпетки і окремо легінси. Це вже, я для себе вирішила давно, і це, я думаю, правильно. Шкарпетки для лижного відпочинку бувають у нас шовкові, бувають меріно, бувають синтетичні. Я брала собі шовкові, я люблю бренди такі Фалки, і це якийсь інший бренд, називається Моне. Це саме у Франції купувала. Вони, в принципі, класні, нічого не скажуть. Навіть прала їх в машині, вони, в принципі, мені підходять. Щоб ногам було тепло, важливо, щоб правильно сиділи самі лижні ботинки, ці чоботи. Коротше, там треба, щоб вони були такі, щоб вони були не дуже тугі. Має також бути циркуляція повітря, має бути ось ця інсуляція, і вони не мають бути там вологими, вони не мають бути
бути достатньо щільними і неякісними, бо там також має бути, коротше, повітря. Якщо у вас щось не так з ними, ви можете там в прокат піти і поміняти їх. А також, якщо ви в спеціалізованому скі-готелі, у вас є такі підігрівачі для цих ботинок, тому що інколи вони стають там вологі через день катання, і обов'язково їх буде принести з собою в машину і додому, щоб їх висушити, інакше ви будете в вологому взутті. Якщо, наприклад, ви берете автівку в оренду і ви хочете там залишати свої лижі і чоботи, так, лижі ви можете залишити, палки, а чоботи вам треба буде носити з собою, щоб вони були теплі, щоб вони просихали. Інші шкарпетки, які я дуже люблю, і це саме моя така Discovery, це просто тупо синтетичні шкарпетки. Якщо у вас дуже холодні ноги, можливо, вам також підійде така схема. Я отак ось другий ось тут. Це синтетика, поліестер, і вони товсті, тобто в них є такий товстий прошарок по всій довжині, і вони для мене просто ідеальні, і в них я ніколи не мерзла. Раніше у мене були спеціалізовані якісь шкарпетки з вовни, якісь ще спеціалізовані, а це просто було кошмар, і я дуже в них замерзала. Не спитайтесь надягати декілька шарів шкарпеток, особливо якщо там одні є там з вовни, це буде неправильно, у вас ноги будуть дуже холодні, якщо ви так будете робити, тому що в них не буде природньої цієї циркуляції, тобто стопа має навіть на лижах ось так от бути трошки вільною, і щоб було трошки місця. Не дуже запаковуйте і не носіть тісні шкарпетки чи тісне взуття. Шкарпетки ми покрили, перчатки. Звичайні перчатки я навіть не беру, тому що ми не живемо в холодному кліматі. Для дітей у мене є звичайні перчатки, тому що я така дбайлива мама, передбала про це, але особисто для мене я просто буду носити лижні перчатки і так, і I don't really care. Було б класно купити якісь класні кашемірові перчатки, але для того, щоб 4 дні побути в холоді, я думаю, що це не суть як важливо. Ще одна дуже така прикольна річ, яку я рекомендую для тих, хто йде на скіїнг, це ось такі бафи, neck warmers. Я раніше була без них, але це дуже прикольна штука. І ця додає також кольору. Ось це на шию, і в мене ще є така чорна. Такий саме замовляла на North Face. У них це все є на їхньому сайті. Який ще досуг у вас буде на лижному відпочинку? Зазвичай це спа, якісь процедури або якісний апрески. Вважається, що це щось таке контрастне температури, типу холод і теплота. Тому вам треба буде купальник, шльопки для того, щоб дійти до цього спа. Зазвичай у всіх місцях дають такі халатики, тому, в принципі, більше нічого не потрібно, тільки один купальник і одні шльопки. Ще мені знадобиться, звісно, купальник для того, щоб апрески проводити час там на басейні в сауні. У мене ось такий червоний, бренд називається Jade Swim. Я це купувала на Майорці цього літа. Прямо мій дуже улюблений. Звісно, в мене є ще такий один купальник, який не жалко, типу для сауни, тому що сауна, звісно, впливає на те, що у вас еластичні ці резинки. І я думаю, що, можливо, я візьму той такий рожевий колір, але зараз у мене такі червоні акценти, тут трошки підходить більше. Шльопки найкраще просто такі пласкі. Так, інколи в готелі дають такі шльопки для басейну, але я не думаю, що нам будуть давати. Наприклад, якщо для дому у вас такі тапки, або якщо вам такі зручні, це дуже прекрасно, але вони набагато місця займають. Такий тапок займає місця, як 2 такі шльопки, тому це може комусь не подобається, але вони найбільш є практичними. Ще я подумала, що мені все одно потрібні шкарпетки для такого апрески і для лаунджингу, і в мене є такі класні кашемірові шкарпетки. Я
купувала в Манго онлайн, я їх носила під різні такі лофери, і я думаю, візьму зараз, поміряю, чи вони підходять мені. Ну, в принципі, вони підійдуть, звісно, для мого взуття, тому що якщо у мене такі 2 пари шкарпеток зимових, то на 4 дні, я думаю, що мені треба трошки ще більше, тому я знайду всі. У мене було дуже багато різних зимових шкарпеток, але реально стільки не потрібно, і тому я решту, або ті, які я реально не використовувала, знаєте, я коли переїхала, у мене був такий окремий пакунок з різним зимовим снаряддям, я такі колготки різні, там шкарпетки, ну стільки не треба було вже. І я їх розділила, щось дала там мамі, подружкам, щось просто на черіті, щось викинула, тому що стільки не треба. Але так, інколи комусь треба. Наприклад, моя мама приїхала, коли почалась війна з України, і вона була також в Еміратах, і в неї не було, і щоб вона не купувала, знаєте. Багато хто не хоче просто купувати щось, щоб носити два рази. Так, це для чоловіка термобілизна. І ще обов'язково, звісно, вам треба, окрім всякого приладдя і косметики. Косметику я навіть не буду включати в це відео. Піжамки, щоб спати, щось таке комфортне. Я просто хотіла вам показати цю піжамку, бо вона дуже гарна, вона дуже красива. Я її купувала в Індії, в Джайпурі. У них роблять такий шовк з бавовною, і він просто ідеальний, вона стільки зі мною, і вона просто прекрасно мені служить. Я її там ложу у пралку там кожного тижня, і вона просто ідеальна. І вона саме така зимова, і в неї є такий пауч. Мені навіть інколи хочеться, знаєте, відкрити такий магазин, щоб продавати такі класні індійські піжамки, тому що це прям my true style. І коли ви не вдома, вам дуже хочеться, щоб вам було таке, знаєте, такий затишок домашній. І саме така річ, якщо у вас з собою є піжамка домашня, яку ви любите, яка вас естетично заряджає, вона вам просто дає оце все відчуття вашого спокою. Як на мене, це мені подобається. Ще, що я не покрила тут, нам інколи потрібний такий лаунж-одяг. Тобто, якщо ви не вдома, якщо ви не на лижах, і якщо ви не на вулиці, щось, щоб носити просто в будиночці, там, якщо ви ввечері там щось їсти там просто в кімнаті, або якщо ви йдете на вечерю. На вечерю зазвичай можна одягати будь-які такі тренувальні штаніки і якісь топи. Навіть не намагайтесь щось нарядне брати, навіть якщо вам здається, що це класний якийсь готель, люди не одягаються спеціально для таких подій, щось таке нарядне. Максимально, що може бути якийсь там красивий светр, якісь там зручні штани чи легінси, і якась прикраса може бути. Там ось прикраса і макіяж, це буде ваш такий акцентний колір. Як зараз буду думати, чи брати мені такий лаунж-одяг, можливо, я візьму просто пару таких лонгслівів, щоб було, що носити у кімнаті, але це не обов'язково. Що я хочу вам показати, як це виглядає вже в складеному вигляді. Ось цей такий packing cube зі всіма речами, білизною, як я сказала, купальниками. Ось тут дуже така велика пара взуття. Можливо, я передумаю і поїду в них, а не в тих кросівках. Це було б раціонально. Я поки що не можу приймати раціональні такі рішення. Просто ми в теплій країні живемо, і коли ми будемо їхати назад, можна реально трошки запаритись, якщо бути в такому взутті, але це така життєва штука. Якщо це була просто зимова поїздка, так, мені було б нормально, можливо, хоча з іншого боку все одно на зимову поїздку краще брати 2 пари взуття, тому що хто знає, що там трапиться, може щось вони пошкодяться, чи там будуть промокші. Дуже мені подобається естетика ось цих кольорів моїх улюблених. У валізі моя піжамка, тут у мене мої штані. І якщо взуття так буде окремо, все це отак в принципі, прекрасно влізає і застібається. І ось в
цю частину, тому що у мене там немає лаптопу сьогодні в цю поїздку, влізають шльопки, і сюди реально вміщається весь лижний одяг і всі лижні аксесуари. Я їх так і склала окремо, тому що це не буде мені потрібно, коли я просто прилечу в готель. Тобто у кожного в валізі у цьому закритому просторі лижний одяг. Так само у чоловіка, у нього не лижний костюм, але у нього тут будуть все, що йому потрібно. Там фліс, 2 термобілизни, шкарпетки, там ще рукавички, баф і оце все, всі аксесуари. Goggles у нього поки що немає. Так, у чоловіків одяг займає набагато більше місця. А так само, якщо він не поїде в цьому взутті, воно буде тут окремо. І тут його якийсь такий денний одяг. Пару футболок, піжама і плавки, і тут прості футболки. За штанами треба ще подумати, весь інший одяг, що не влізе, іде ось в рюкзак. У кожного також буде додатковий рюкзак, і в рюкзак я кладу рукавички, і шапку, і шарфік. Це для того, щоб коли виходиш з аеропорту, було вже не холодно. Так само виглядає мій рюкзак. У мене тут все, що у мене буде під рукою. Моя шапка друга, легінси, які я можу надіти, одні з термальних легінс у мене з собою, щоб я могла їх надіти, якщо мені буде холодно. І буде комфі. Ці я поклала окуляри сюди, тому щоб вони не зламались. І так само, до речі, у мене єдине немає таких рукавичок до других, тому я маю покласти лижні рукавички ось сюди. У мене зато були дитячі, такі, додаткові дитячі рукавички. Так само буде і у дітей. У дітей така середнього розміру валіза, вона десь на 30 літрів, як я розумію. Тобто тут одного хлопчика, Джорджика мого, фліс маленький і фліс трошки інший, тому що він дуже швидко буде брудний. Взуття, все, що стосується лиж, це були з Ski Dubai. Ці штанці, в куртках вони полетять, запасні шкарпетки, і так само для Артура. Фліс, шкарпетки, такий баф, і куртки у них будуть ті, в яких вони будуть летіти. І там, я не показала, там їх термобілизна, так, щоб було зрозуміло, де що чи є. І тут буде тоді місце для їхньої білизни, і їхній одяг теж доволі багато місця займає, джинси різні і худі. Може, якщо трохи місця залишиться, тоді я покладу сюди свої чоботи, і в мене не треба буде вирішувати. Це єдиний такий плюс, якщо у вас є діти, у вас буде для них така побільша валіза, що туди якийсь непотрібний вам додатковий одяг можна покласти. Хотіла вам показати, в чому я в ітозі буду їхати на скіїнг, тому що зараз подивилась на бежевий комплект, і виявилось, що я занадто багато носила його вдома. Він зараз не дуже чистий і вже не охайний. Тому, на жаль, він точно зі мною не поїде. Тому змінюю аутфіт для аеропорту і вирішила, що я така буду комфі люксова жінка і одягну мій улюблений кашемір в аеропорт. Можливо, також заміню майку на білу футболку. Це буде дуже гарно, тому що трошки білого тут буде. Ці штани дуже старі, але якісні, тому вони виглядають класно. Зараз покажу вам в дзеркало. Ще одна дилема. Я буду, звісно, з рюкзаком. У мене, в принципі, все влізло. Я вирішила покласти декілька об'ємних, але легких речей у рюкзак. Я поклала свої одні шкіряні штани і зелений кашемір, і тому
Також додала свої перчатки. У мене буде рюкзак, звісно, і тому у мене прекрасно все влізло. Моє взуття прекрасно влізло в маленьку валізу, і я дуже рада. Це буде означати для мене такий був челендж, чи зможу я їхати на Ski Holidays сама з дуже маленькою валізою, і виявилось, що так можу. Але якщо я також буду мати набагато менше опцій для одягу, якщо я буду не намагатись створювати нові аутфіти, а просто насолоджуватись скінгом, мені реально буде достатньо. Ось так я буду виглядати в аеропорті. І де мої гарні окуляри? Можливо, я їх поклала. Напевно, я їх поклала вже в рюкзак. Але це буде важлива частина мого аутфіту. І ще одна річ, або дві речі, які ще не можу вирішити. Коротше, я вирішила, що я така люксова жінка. Колись, можливо, ви знаєте, якщо ви знаєте фешн-індустрію, коли почалася війна, я для себе знайшла сторінку Мирослави, дівчинка, яка фотограф, стиліст, і в неї зараз свій бренд Мері Струс. І деякий час вона допомагала мені з моїм контентом на інстаграмі, і вона ще не була вагітна, і я якось ще була не в дуже депресивному стані. Мені здавалось, що я хочу мати такий люксовий інстаграм, потім якось я скотилась в те, що я хочу більш такий реалістичний одяг показувати. І вона мені каже, ти така, люксова жінка. Я така, окей, я люксова жінка, і я подорожую не сама, як така бомж, або така, знаєте, така чіл, така мамочка з 2 дітками, але я буду з чоловіком, тому я думаю, можливо, я навіть візьму дорогу сумку. Я ніколи реально з цією сумкою не подорожувала. І я зараз вам розкажу про цей, ремішочок такий, секретик. Ремішочок тут, який залишився від моїх бутсів Ізабел Марант. Були такі червоні шнурки. Я така думаю, червоний акцент, це зараз модно. Тому я така, чому це не могло би бути моєю, для сумки цієї. Тому що там такий дуже плотний і товстий ремінь на цій сумці. Вона взагалі-то не дуже зручна. Мені не подобається, вона дуже жорстка. Вона завжди ось так б'ється об стегно. Але я неправду кажу, я якось її брала у подорож, коли у мене була не дуже гарна фігура після вагітності. Але тому що я буду з чоловіком, і я така думаю, окей, візьму це. І це був його подарунок, тому я маю її носити, такого. І ще у мене друге питання. Скажіть, чи вам подобається такий аутфіт, який такий tomboy стайл, знаєте, такий хлопчик, така хлопчача курточка, але доволі прикольно сидить такий рюкзачок, і тут така люксова сумка, люксові кросовки, тому що, я думаю, що буде доволі чисто і сніг, але я не можу вирішити, чи одягти такі довгі шкарпетки, і якого кольору надіти шкарпетки. Взагалі-то має бути такі низькі шкарпетки, щоб їх не було видно, але то це зима, або якщо буде зовсім холодно, я можу витащити із рюкзака свої довгі шкіряні штани і легінси, і їх надіти, і тоді в мене буде все дуже зручно. Але також, тому що у мене валізка зі мною моя, то, в принципі, перевдягнутися в будь-який момент це не буде проблемно. В принципі, трошки зараз так жаркувато, і в літаку або до літака, якщо буде жарко, я це зніму і буду просто в футболці, і її, також цей кашемір можу легко покласти собі в рюкзак. Десь, думаю, це буде так. Інша річ, яка може вам знадобитись, якщо у вас трошки такий більш довгий відпочинок, і якщо ви хочете виглядати більш модно, мені подобається носити, наприклад, такі легінси чорні, вони завжди такі структурно роблять вас гарною, додавати ось таку футболку, але це зимовий вид футболки, long sleeve.
І зверху у вас люба будь-яка ваша курточка. Деякі можуть бути прикраси. Якщо це холодно, звісно, можете зверху додати якийсь ваш светр чи кардиганчик. І якщо у вас є трошки такого контрастного, білого, буде виглядати вже більш так стильно, більш нарядно. Прикраси, якщо я б брала прикраси на такий відпочинок, я би взяла, я думаю, ось таку прикрасу. Це з останніх моїх покупок з сайту Arket. Тобто ви хочете піти на вечерю, продемонструю. Краще один раз показати, ніж 10 разів розповісти. Ось, в принципі, буде мій такий варіант. Зелений кашемірчик, чорні шкіряні штаніки. І якщо я хочу виглядати більш яскраво, я нафарбую губки і надягну ось таку якусь, наприклад, прикрасу. І все. Більш нічого не треба. Дуже красиво, дуже нарядно. Сумок також, в принципі, ніяких не треба брати. Вечірніх в готель просто беріть телефон і все. Моя батарейка сідає. Я вас люблю і цьомкаю. Сподіваюся, це було корисно. І побачу вас в наступних відео.